Друзі, усім привіт! З вами Мішаня, і це черговий похід в Чорнобильську зону відчуження. Пост-новорічний період, і в планах у нас відвідати покинуте село на околицях Чорнобильської зони, яке доволі добре збереглось. Отже, зайдемо ми в Чорнобильську зону вже вечором, тому дуже багато там знімати буде не можна. Проблема в тому, що зараз десь там є двіж з мігрантами з Білорусі, і тепер у нас є багато прикордонників на кордоні Чорнобильської зони. Тому проскочим, не проскочим, не знаю. Можливо, через 5 хвилин нас вже й ловлять. Ну що, з вами Мішаня, і це моя чергова подорож в Чорнобиль. Новорічний період у зоні завжди привертав мою увагу. І цього року я також не зрадив своїм традиціям. Цього разу метою нашого походу не було покинути місто Прип'ять, а село Ладижичі, яке розташоване на лівому березі і непопулярне серед сталкерів. Мені, як досліднику цих територій, було дуже цікаво подивитись, як виглядають села, що розташовані глибоко від ходових маршрутів. Коло мікрофону, як завжди, Мішаня. Сідайте зручніше, і я бажаю вам приємного перегляду. Разом з товаришами ми мали зібратись ближче до другої половини дня. Наша команда сталкерів складалась з 3 осіб – Сергій, Саша та я. До столиці України я приїхав рано вранці, і в мене ще було багато часу в запасі, щоб поглянути місто краще. Взимку, без снігу, Київ здався мені депресивним через сірий градієнт над містом, але це компенсували види на річку Дніпро, а також головна ялинка на Софійській площі. Ближче до обіду ми нарешті зібралися і насамперед пішли купляти продукти з розрахунку на 4 дня походу. З продуктів ми купили хліб, сосиски, гречку, макарони та декілька соусів, а також відкрили для себе картоплю, яка виявилась найсмачнішою в поході. Ось так проходить підготовка до постноворічного святкування у Чорнобильській зоні відчуження. Це Сергій переливає коньяк. До речі, вишневий. Сергій. Сергій. Ви пробували цей коньяк? Да, охуєнно. Ваші враження? Можна, будь ласка, дати розгорнуту відповідь? Хороший, мягенький, легко заходит. То, що треба в поході. Що ти вибираєш в поход? Картошка. Картошку. Лично моя думка взяти ще одну пачку гречки. Група готова і час вирушати до кордону зони. Просто товар не буде. Технічна перерва виглядає інакше. Я в них не натирав мозоль? А в Машева что было? А, так це літо було, нога Ага. потіла. Я вообще не понял, нахуй ты нанатала на эти. Шорти і талант. А у меня фотка где-то есть, прикрытие, короче, там не будет. Наш хороший товариш зупинив машину посеред села, і група сталкерів, що вже була трошки на підпитку, рушила штурмувати периметр. Подожди, мы тут сейчас не спинем сразу. Зараз наша основна мета – просто зайти в зону і дійти до першого села на маршруті. А ось і колючка. Тут часто ловлять нелегальних туристів, а через тоді ще загрозу війни у охорони була ще більша пильність.
Але нам щастить. Саме у ці моменти в голову лізуть думки, що Чорнобильська зона – це якийсь живий організм, у якого є свої улюбленці, і ти є саме серед них. Проте насправді просто в цей час тут не було патруля. Можливо, він і був недалеко, але ми потрапили саме в потрібний час та потрібне місце. Голышом перебіжиш дорогу, бачиш, розуміти не бачиш. Вже у першому селі сили швидко покинули нашу групу, і ми почали швидко їх поповняти. Смажена картопля ідеально для цього підійшла. Ей нужно еще 5 минут. О, ебать, смотри. Після ситної вечері ми нарешті заснули. Поки я міцно спав, уночі хлопці почули кроки біля нашого особняка. Якби це була поліція, то ми б уже не розгулювали селом. Значить, це сталкери. Ну що, друзі, ми знаходимося в одному з покинутих сіл Чорнобильської зони відчуження. Учора через сильний дощ ми прийшли сюди заночувати, що і успішно зробили. А зараз наша ціль дійти до наступного села, де ми уже нарешті повноцінно відпочинемо. Після чого відправимося в одне із самих збережених сіл в Чорнобильській зоні відчуження. На лівому березі. Зараз, власне, ми збираємо наші рюкзаки. Я в цей час відійшов трошки познімати околиці. Тут ось раз особняк. 2, 3 і там ще 4. Це одне із крайніх сіл, але доволі атмосферне. Доброго дня, ви знаєте, де ви знаходитесь? Да, не знаю. Собирайтесь. Поїдемо в Чорнобиль, тут уже машинка стоїть. Мы туда пешком пойдем, блядь. Рюкзаки вже були зібрані, тому ми вирішили на сам кінець пошукати наших товаришів за спільним інтересом. Короче, на пару часов устанавливалось. А выход на чердак, по-моему, Особняки в селі порожні та пограбовані, але подекуди можна знайти речі колишніх мешканців. Хвилин за 20 ми тинялись околицями, і Сергій почув гучне храпіння. Так ми і виявили групу сталкерів. Друзі, це була літня кухня.
Що найцікавіше я примітив, ось піч, на якій жителі готували щось поїсти, а ось це газова плита, тобто в село вже на той час було проведено газ, скоріше за все. Поки хлопці спілкувались на спільні теми, я виявив кілька книжок на підвіконні цього особняка. О, здорово, пацаны. Привет, Миша. Миша. Пізніше ми дістали стратегічні запаси коньяку та душевно провели час з нашими новими товаришами. Багато цікавих історій з різних походів тоді було розказано. І хоч я не підтримую алкоголь в зоні та ходжу в походи тверезим, але в постноворічний час я все ж таки зробив виняток з правил. Час рухатись далі. Ми прямуємо у бік кільця біля міста Чорнобиль. Неподалік села ми зробили привал і чекали, поки не стемніє. О, пары едут. Бусик какой-то. А, буханка, смотри. Я же говорил, буханка. А что это, блядь, проехало? Ну вот. Ти зараз голошом перебіжиш дорогу, побачиш, бо заміти не бачиш. Ага. Ближче до Чорнобиля у нас почала скінчатись вода, та на щастя тоді дощило і воду можна було набрати всюди. Сейчас только у меня Того ранку ми підняли все село Паришів на ноги. Незважаючи на те, що ми йшли тихо, собаки з подвір'я швидко почули чужинців та почали страшно гавкати. На щастя, тоді до нас ніхто не вийшов, і ми просто спокійно пройшли далі в сторону Ладижичів. Какой-то бизнесмен? А потом кто-то в аварию попал. Он сначала что-то пошел в аварию. Вот туда погнали, самый непрям. Он опять вернулся. На него пул забили, решили опять загружаться. Все в ответ. Ну и теперь он... І ось ми прийшли в Ладижичі. Перші будинки, які нас зустріли, були зруйновані, через що я трохи почав нервувати, адже я очікував побачити тут добре збережені хатини. Точна дата заснування цього села є невідомою. Проте є інформація, що воно вже існувало за правління гетьмана Богдана Хмельницького. Село було прикордонним, потім воно входило в територію УНР, а згодом було окуповане більшовиками. І село війшло до складу Республіки Маріонетки УРСР. У квітні 1943 року село було спалене нацистами, а більшість жителів розстріляли. Напередодні аварії на атомній станції у 86-му році тут мешкали близько 500 мешканців. Сьогодні Ладижичі вважаються покинутими, і тут мешкає всього один самопоселенець.
У пошуках будинку для відпочинку ми знайшли автомобіль, який стояв на подвір'ї, і в народі цей апарат зветься інвалідка. Його як тоді залишили тут, так він і стоїть на вічній стоянці. Що? Поняв. Ми розділилися для більш швидкісного пошуку будинку, який був придатний для ночівлі. Тепер про атмосферу цього міста. Отож, на відміну від центральної частини зони, де на кожен квадратний кілометр припадає по одній людині, а особливо це помітно в Прип'яті, тут все інакше. Ладижичі зберегли ту саму атмосферу Чорнобильської зони відчуження. Тут ніхто не ремонтував дороги, сюди не приїжджають юрби туристів і рідко приходять сталкери. За рахунок цього, все те, що було покинуте у 86-му році, лежить тут на своєму місці. У селі знаходилась Ощадкаса та відділення зв'язку. Всередині Ощадкаса, до речі, залишився сейф, і що цікаво, він був закритий. А на поличці лежав лотерейний плакат з дуже цікавим містом. Тоді всього за 50 копійок можна було виграти «Жигулі», і доволі цікаво бачити, як колись скамили людей в совку. Також тут була лікарня. Прикол села в том, что оно очень атмосферное на самом деле. Мне охуеть нравится. Самое, блядь, О, сталкер збирай. самое, сука, ненавистное мною в походе, блядь, это то, что, сука, каждый раз, когда ты просыпаешься, блядь, в холоде, блядь, в сырости, сука, тебе надо шнуровать эти ебаные берцы, нахуй. Може тобі лайфхак предоставити. Коли ти йдеш на короткій дистанції, можеш їх не шнурувати. Друзі, зараз ми знаходимося в одному з віддалених сіл в Чорнобильській зоні відчуження. І, власне, поки що тут все мені подобається. По збереженості набагато краще, ніж в тій же Рудні-Вересня, де я бував. Та й в інших селах на лівому березі. Ми, до речі, тут і знаходимося. Роздестроєно. Ну да, но смотри, в принципе, неплохо. Ну да. Ну, внутрянка. Наполнение довольно-таки неплохое, просто что разъебано все. Як я згадував раніше, село непогано збереглось. Усередині навіть розкрадених будинків можна знайти багато книг та світлин колишніх мешканців. Подвір'я дуже сильно заросло, і мені здається, знаходячись тут влітку, ми би просто не знайшли нічого в цьому селі. Деякі будинки тут дуже гарно збереглись. Тут не тільки збереглися меблі, а й матраси, хлібниці, чашки та ікони. Саме такий вид мали будинки на початку 2000-х, поки тут не почалось масове мародерство.
Да. Друзі, подивіться на те, наскільки збереглися речі в цьому домі. Домі. Ось для прикладу світлини колишніх жителів. Село дійсно вражає великою кількістю речей в будинках. Такого я ніколи не бачив в зоні. І в майбутньому на вас чекає ще одне село в Чорнобилі із ще кращими зберігами. Погнали. Сохран неплохой. Там сохран. Ну так подиви на віранду. Веранда это не сюда показать, Ну, да. ты ебать. Веранда охуенная, сразу говорю. Ну да. Ну такая чуть-чуть. Ну, хоча б фотографії є. Ікона. У селі знаходиться пам'ятник воїнам-односельцям, які загинули в боях за визволення України від німецьких загарбників. А ще Ладижичі – це село, яке розташоване на болотах. У зоні відчуження таких селищ можна порахувати на пальцях. Місцевість тут справді чарівна та атмосферна. Після насиченої прогулянки Сергій поділився враженнями від нашого походу. Ладыжище село, конечно, атмосферное, но сохранов нет. Вот, мы сохраны не нашли, но мы не отчаиваемся, потому что у нас есть картошка, которую мы уже жарим. Вот. И сейчас мы очень вкусно будем кушать. И у меня сейчас есть ощущение, что нам идти на выход 45 километров, блядь. Но вот мы, наверное, будем идти их только на вот этой вот жареной картошке. Но, в принципе, у нас все заебись, потому что у нас сейчас будет вкусная картошечка, но, блядь, я не знаю, насколько все заебись будет, когда мы дойдем до Парашевского моста. На зворотній дорозі нам уже було все рівно на те, піймають нас чи ні. Ми просто вибиралися із зони. Потрібно було дойти до Паришівського моста через річку Прип'ять. Велика проблема полягала тут у відбійниках. На дорозі багато сліпих поворотів, і ми просто не встигли б стрибнути в узбіччя. Перший пішов, фари різко з'явились, і наша команда відкрила для себе навички паркуру. Я перепригнув, я його перелетів, блядь. Добре, що була стара дорога, де практично немає трафіку. Ми вибрали саме її. На мості вже постійно їздили машини, проте ми сильно через це не переживали. Тут ми влаштували невеличкий привал, бо було попереду місто Чорнобиль, і його потрібно було пройти якомога швидше. Це, коротше, як в Ладосичу, він мені розказував, мажор. Предложив понести рюкзак за $100.
Так, два рюкзака нес? Чорнобиль ми обійшли вздовж занедбаного бетонного заводу, вийшли на дорогу та зійшли в поля. Там ми влаштували ще один привал перед ривком у село Залісся. Звідси, до речі, відкривається вид на загоризонтну станцію Дуга. З цієї частини зони її видно практично скрізь, де є відкрита місцевість. А зато дивись зі зумом. Я бачу антенне полотно зразу ж. Кайф. Це, до речі, не єдине місце, звідки антенну добре видно. На полях у селі Залісся також добре видно цю монументальну споруду. Ми йдемо ось таким мокрим полем. До речі, на дворі середина січня і можна сказати, що доволі успішну погоду для походу ми вибрали. Єдине, що вночі постійно падає дощ і це трошки напрягає. Зараз ми вже рухаємося на вихід з Чорнобильської зони відчуження. І на диво нас досі не спіймали, хоча проходили ми і по світловому дню міст над річкою Прип'ять біля міста Чорнобиль, і йшли через місто Чорнобиль, правда, по його околицях. І ми досі в зоні і не в дільниці. Я думаю, що так далі буде, тому що найбільш паливні дільниці дороги ми вже пройшли. Так і забули її тут. Знаходимось зараз в околицях міста Чорнобиль. Отже, з лівого берега ми йдемо на протязі вже 8 годин. До речі, в околицях видно промзону того самого міста Чорнобиль. До Залісся ми таки дійшли. Правда, сил вже практично не залишалося. На додачу у нас закінчилася вода. Залісся місцями дуже зруйноване. Час не пошкодував це село. Ми прийшли в село Залісся, правда, пройдемо його чисто по нашому маршруту прямо. Не будемо нікуди тут заходити. Село дуже сильно роздестроєне. На жаль, природа все тут своє відібрала. Ось, будь ласка, вулиця села Залісся. І поки що ні одного цілого будинку нам ще не зустрілось. Село просто дуже сильно заросло. І через це вода потрапляє в абсолютно кожен куток дому, і він починає руйнуватись. Ось, будь ласка, подивіться, як Сергій переходить заросшу гілку на вулиці села.
дитяча машинка, яка стоїть вже декілька років на вулиці цього села. Улица этого села. У цій машинці були, Были та й в інших, точно таких же типових моделях, педалі всередині, і дитина крутила педалі, і машинка їхала. І вулиці тут настільки заросли, що подекуди було дуже важко пересуватися. По зрівнянню з тим селом, де ми були, у цьому особливо збереженості ніякої нема. такой нет. Єдине, що ось сітка збереглась біля паркану, та й усе. Все. А так я бачу, в домах абсолютно нічого не залишилось. осталось. Ось реально нагадало мені вулицю в селі Улица. Жовнірівка. Нихуя. Нічого нема, да? Ось як ви бачите, Вітя. в селі Залісся збережені ще гірше, ніж в тих же Ладижичах. Село, до речі, в якому ми були на лівому березі, хоч і не славиться сильної збереженості, але як ви бачили по відео, воно набагато краще, ніж на правому березі. До речі, друзі, вулиця цього села нагадала мені село Жовнірівка. Жовнірівка. Там також вся вулиця була в асфальті і прикрита такими деревами, ніби аркою. Словно аркой. Це вже паралельна вулиця в селі Залісся. Залесье. Тут також абсолютно все заросло і не показує збереженості по першому вигляду. По первому виду. Я так розсуджую по спогадам зі села Жовнірівка. По воспоминаниям из села Жовнировка, Там також все заросше. заросшие Тільки в двох будинках, здається, була в двух домах, хоч якась збереженість, і то їх використовували сталкери. то их использовали сталкеры. Машина. Зараз ми рухаємося паралельно дорозі в Чорнобильській зоні, однієї з ключових доріг зони, і в нас маленький атракціон під назвою «Потрібно сховатися від машини». Тільки що біля пам'ятника воїнам-односельчанам знімаю пам'ятник, повертаю голову, а на дорозі вже фари світять. Ми як дьору дали. Отже, в нас тут дуже весело. Напередодні Різдва небо стало неймовірно ясним. Погода різко змінилася, і над покинутою назавжди руднею вересня з'явилось зоряне небо. Сил святкувати Різдво в нас вже не було, і ми відправились до царства Морфея. А в ту різдвяну ніч в Україні випав перший сніг. Зону замело снігом. Снегом. Якщо чесно, виглядає все це дуже Очень чудово. красиво. Правда, було би краще, Есть якби сніг випав набагато раніше, коли ми ще тільки заходили в зону. Але вже нічого не поробиш. Проти природи не підеш. Що ж, до виходу зі зони нам залишилось зовсім небагато, много. а йти по цій ґрунтовці набагато приємніше, ніж йти по асфальту. Це вже не раз перевірено. Уверенно. Ранок 7 січня,
ми відправляємося на вихід з Чорнобильської зони відчуження. Сьогодні Різдво. На цьому відео добігає кінця. Я вдячний вам за перегляди, лайки та коментарі. Біля мікрофону був, як завжди, Мішаня. Сподіваюсь, цей похід вам сподобався і ви оціните його лайком та коментарем. А я з вами ненадовго прощаюсь. Всім мирного неба, удачі та па-па!